В житті є правда, факти, реальність і ресурси. Коли я кажу, що російська економічна політика краща, більш професійна, це конкретні показчики. Інфляція, рівень дефіциту бюджету, рівень державного боргу, продуктивність праці, це рівень доходів, це рівень резервів, рівень стійкість фінансової системи, експортний потенціал. Коли ми кажемо навіть 25 рік, рівень державних витрат в Росії 39% ВВП. У нас 75%. Але Росія накопичила багато ресурсів до війни, тому що це було етап накопичення ресурсів, коли загальні державні видатки Росії були 33-32% менш, ніж в країнах Європейського Союзу, і це забезпечило зростання економіки. Саме головне для нас розуміти потенціал ворога і його сили. Там не гілка кощія, а взагалі це джерела його сили. Це малий середній бізнес, котру дали можливість працювати без зайвого бюрократи, без зайвої регуляторки. І тому вони накопичили ці ресурси. Більш за $трильйони заінвестували в ВПК, військову промисловість, в війну. І тому тепер вони це використовують. Але на 2-3 роки ще їм вистачить цих ресурсів. Коли ми кажемо про перші признаки кризи, звісно, це дефіцитний бюджет, це збільшення податкового навантаження, це більше ресурсів вони вимагають добровільно примусити мільярдерів регіонального і національного рівня. Тому тепер більше незадоволення, тому що держава, Левіафан російський, починає бачити дефіцит ресурсів. І тому вони кажуть, треба більше фінансування. Але ресурси це ще є. Це не тільки там резервний фонд, так? Ми маємо резервів Центрального банку більш там $700 мільярдів. Ми маємо державні витрати в 2025 році більш за $1 трильйон. Навіть коли Росія буде мати рецесію там 2-3-5% на рік, цього ресурсу буде вистачати для того, щоб зменшити свій ВВП до рівня 2021 року, протягом 3-4 років. Треба робити асиметрично, треба робити те, що зламає волю з Кремля і до спротиву. А це річ зв'язана з цим, як діє наше ЗСУ, наш ГУР. Я думаю, що коли ми знищимо Лубянку, знищимо Мавзолей, почнемо бити озброєними ракетами по Москві і Петербурзі, коли ми знищимо інфраструктуру експорту нафтопродуктів, це буде краще, ніж будь-яка там розлічення ВВП. Тому що ми зробимо все. Ми можемо цю єдність еліт і суспільства, цих орків, вони буде порушено. А коли ми ще почнемо працювати і покращити інформаційну частину гібридної війни супроти Росії, казати, що в Росії там 1% росіян має 80% всіх резервів активів, і це несправедливо. Треба довести до росіян, що вони, еліти російські, і Кремль, і Путін, вони знущаються з ними, вони ставляться до них як до гарматного м'яса. І це через такі метафори треба просто зламати їх волю до супротиву, для цього, щоб було, не бунт, але не було та єдності, не було ситуації, коли вони можуть мобілізувати багато людей на війну. Уже тепер наші ЗСУ більше знищають орків, ніж вони можуть мобілізувати. І треба просто більш інтенсифікувати процес, і тоді перемога буде, не зважаючи на різність економічних потенціалів. Давид, Україна, вона протягом війни зробила багато речей інноваційних, ліпших в світі, тому що вона довела, що Україна є найсильнішою армією Європейського Союзу, взагалі Європи. Вона робила багато інтервенцій, багато інновацій в сфері дронів, в сфері захисту. І це досвід маємо тепер експортувати. Можемо не тільки захищати нашу країну, також робити багато всього для того, щоб експортувати, заробляти на ці нових озброєнь. Ми обнулили потенціал не тільки ворожих танків, ворожої техніки. Ми також знищили, цього несподіванка була, Чорноморський флот, тому що ніхто не сказав, що Україна буде домінувати на Чорному морі, але це факт. І тому, звісно, це інноваційний потенціал нації, людей, приватних компаній, це абсолютно потужність номер один. Навіть коли ми кажемо про Firepoint, це наше озброєння, про дронів, і це довели ми для
для наших партнерів і в Німеччині, в Польщі, в Данії тощо. Коли ми кажемо на інший рівень економічну політику, треба сказати, що 75% ВВП державне видатки кожен рік протягом 4 років – це абсолютно держплан. Це гальмує розвиток, це гальмує інвестиції, і це як гальмівна сорочка на найбільш потужний, найбільш інноваційний потенціал наших людей. Коли українцям не заважають, зокрема з уряд, вони показують чудо, дива цього, що можна зробити. А коли чиновники, це треба розуміти, що це п'ята колона в нашій країні, це, звісно, бюрократія, котра не була реформована, не була допасована до ризиків і викликів воєнного часу. Це, звісно, так. Це дуже важлива річ, не тільки бити ворога озброєнням, а розуміти, де може бути потенціал зростання української економіки, покращення, посилення. Ну, що стійкість є, але стійкість, звісно, це такий ресурс, котрий, звісно, треба підсилювати саме економічної свободи. І коли наша економічна свобода буде не на рівні 143-го місця в світі, а на рівні топ-30, коли ми також будемо в топ-30 країн з захисту права власності, це буде радикальна інша ситуація в інвестиціях, радикальна інша ситуація з надходженням коштів до бюджету. Це буде просто бум економічний навіть під час війни. І це, звісно, це використовується, тому що коли ми робимо ставку тільки виключно на нашу допомогу наших партнерів, а ми бачимо ситуацію, коли наш борг вже за 100% ВВП, ми в 25-му році отримали 45 мільярдів доларів запозичень, і цей борг не можна обслуговувати. Але ми треба довести до партнерів, що ми розуміємо, що де наші джерела не стійкості, а слабкості, і робити все для їх ліквідації. Найкращі приклади в світі – це не приклади, коли держава все мала, контролювала, керувала цим, управляла, а це коли була економічна свобода. І українці довели під час війни, що і суспільство, що люди, коли їм не заважають, вони роблять диво. І тому це супер добре накерунок дій української влади для того, щоб не заважати українцям боронити країну і робити краще економіку, забезпечувати темп економічного зростання. Ціни на нафту, погіршення ситуації геополітичної, війна на ірано-американська – це, звісно, чинники, котрі треба використовувати як криза, як можливість. Коли є криза імпорту або з нафти, треба поменшити податкове навантаження на нафту. Треба знести обмеження на імпорт нафти і нафтопродуктів. Треба зробити все для цього, щоб використовувати внутрішній потенціал нафти, для цього, щоб було покращення подаж цієї нафти від внутрішніх джерел. Тому що коли ми маємо зарегульовану цей сектор нафтоперепрацьовки в Україні, ніхто не може інвестувати в цей сектор, тому що немає гарантій цього, що він буде в цьому секторі працювати. Так що треба зробити дерегуляцію, треба знести ці ліцензії, різні дозволи, які використовуються для того, щоб захищати інтереси олігополії і монополії. Там, де є монополії, як ОПЕК або будь-яка монополія, Нафтогаз, інші структури, які мають спеціальний статус або імпорту, або продажу нафтопродуктів, це, звісно, буде ціна зростати. А коли ми долучимо до цього малий бізнес, долучимо іноземні компанії, звісно, це буде значно краще. Плюс ми зменшимо податки на пальне, зменшимо податки регуляторного навантаження, і тоді цей шок буде краще. Тим більше, коли ми будемо потім використовувати енергозбереження, різні інші технології, котрі не так залежать від ціни на нафту, як тепер. Так що є рішення суто ринкове, підприємницьке, а не регуляторно-бюрократичне. Більш за 80% європейців, це опитання травня цього року, лічать, що треба більше інвестувати європейцям в систему безпеки. Україна має найпотужнішу армію. І нам треба розуміти, довести нашим партнерам, що тут не потрібно адаптації 170 тисяч сторінок, як і комунітер, це законодавство Європейського Союзу. А треба розуміти, що тепер нова реальність, нове життя і нові виклики, нові загрози. Загроза Російська Федерація,
загроза ліквідація взагалі свободи як інституції західної цивілізації. Тому в цій ситуації ми можемо запропонувати нашим партнерам інший порядок цього, як треба Україні інтегруватися в Європейський Союз. Для нас головне, щоб мали наші виробники доступ до європейського ринку товарів насамперед. Головне – це ринок сільськогосподарської продукції. Багато різних речей, але треба не робити уніфікацію бюрократії під Брюссель. Тепер Брюссель використовує зробив таку пропанову. Вони розуміли, що 27 джерел регуляції – це не майбутнє, це просто тупік. Вони запропонували 28-й режим загальноєвропейської регуляторки. І я пропоную, наприклад, від ім'я нашого уряду сказати, добре, давайте українські виробники будуть відразу автоматично цим 28-м регуляторним режимі, коли є режим дерегуляції, режим вольного вибору і режим конкуренції різних стандартів. Ми відразу можемо на рівні уряду, на рівні парламенту зробити такий закон, то ми відразу адаптуємо 28-й цей режим для цього, щоб ми могли конкурувати з європейцями. І тоді кожен європейці буде знати, що наша ціль – Європейський Союз, ми є партнерами Європейського Союзу, ми робимо унікальний вклад в обороноспроможності Європейського Союзу. Європейський Союз робить декитаїзацію своїх ланцюжків вартості, тому що ми маємо джерела енергії, енергетичні товари, ми маємо металургію, ми маємо інфраструктуру, ми маємо багато всього цього, що європейські компанії потужні робили в Китаї. Китай зараз ворог наш, це опонент, він не може робити тільки все з Китаєм. Китай, коли він буде не тоталітарний, він не буде допомагати Росії в війні супроти України, тоді можна з нею буде працювати. А тепер у нас треба розуміти, що Україна, Європейський Союз, Україна, Європа – це один фронт, і робити треба стратегічні висілки для того, щоб це робити. Є перше, наприклад, добре такі рухи в цьому накерунку. Це співпраця з кранами Скандинавії, Балтії, Нідерландів. Це оборонний союз, як кажуть, європейська частина НАТО. Ми суто робимо це, для цього було створено НАТО. Ми ведемо боротьбу супроти російського ворога. І тут з цієї точки зору можна монетизувати максимально. І знову, коли ми маємо доповіді, звіти європейських різних структур, що вони втрачають конкурентоспроможність і повинні мати іншу економічну політику, можна запропонувати. Але треба насамперед зробити нашу економіку не марксистською, не державною, а вольноринкову. Багата Україна – це дух України, це характер України, це джерело фінансування Збройних сил, це джерело фінансування дронів, ракет, оборонної промисловості, це джерело для людського капіталу, для повернення людей. Коли, наприклад, 10 мільйонів українців повернуться не за грантами, не за преференціями, вони повернуться за свободою. В світі тепер тільки 3 країни світу мають політичну, приватну і економічну свободу. Коли Україна буде в топ-5, топ-10 країн, де є всі ті елементи, я впевнений, що буде багаття, буде процвітання, буде добробут, але це вимоги до нашого уряду. Але цей уряд повинен розуміти, що це не тільки бажання різних філософів, так? Це теорія підприємницького зростання Місіса Хаєка, котра працювала на практиці. Це країни, котрі пішли цим шляхом, вони стали багатими, вони є елементами економічного дива. І коли ми хочемо не тільки бачити Україну, як в якої 20 мільйонів населення, з котрих кожна друга людина пенсіонер, а ми хочемо бачити країну 50 мільйонів різноманітних культур, способів життя, країна, котра є лідером інноваційних різних сегментів економіки, реабілітації, системи здоров'я, природи. Тому треба зробити саме так Україну вольною. Новий Захід, як ми з тобою казали, Україна Новий Захід – це є Україна мрії реалістично, науково обґрунтовано, історично підтверджено. Так що тільки так можемо здобути багаття і безпеку. Коли ми будемо країною, в якій буде ВВП на душу населення 20-25 тисяч доларів, а ніякий поганець, ніякий варвар до нас не сунеться. Це абсолютна гарантія.
Дуже дякую за вашу увагу. Підпишіть, будь ласка, на наш канал на YouTube, підпишіть, будь ласка, на наше інформаційне джерела на сайт. Там багато інформації для того, щоб вам розуміти, яка повинна бути Україна, які проблеми. І, звісно, разом до розумної, до свободної України в новому світі без Російської Федерації, без загроз комунізму, марксизму і інших варварів.